З початку року середня пенсія в Україні зросла на 200 гривень. Про це відзвітували у Пенсійному фонді. Там уточнили, що станом на 1 січня 2021-го середня пенсія становила 3507 гривень, а з 1 квітня ця сума зросла до 3724 гривень. За даними фонду, найбільшу середню виплату отримують у Києві – понад 5 тисяч гривень, а от найнижчу – в Закарпатській і Чернівецькій областях – менше 3 тисяч усього. В Україні понад 11 мільйонів пенсіонерів, причому більшість із них, майже 40%, отримують пенсію від 2 до 3 тисяч, тобто нижче за середню по країні, а понад 10 тисяч виплати на місяць отримують всього лише 4%. Серед них найкраще почуваються колишні судді, їх пенсія становить приблизно 77 тисяч гривень. І ось запитання від нашого кол-центру, від наших глядачів, зараз було про пенсії. Яку реальну пенсію може встановити влада, щоб це було в рамках державного бюджету? Це цікавить Катерину з Харкова, 61 рік. Пані Катерина, насправді, якщо говорити в рамках не державного бюджету, а пенсії виплачуються з пенсійного фонду, так він дефіцитний. 170 мільярдів гривень йдуть на покриття дефіциту якраз з державного бюджету. Тобто ці кошти могли піти на армію, на дороги, на школи, на лікарні, але вони йдуть на латання дірок у пенсійному фонді, тому що власних надходжень пенсійного фонду не вистачає. Надходження пенсійного фонду складається із єдиного соціального внеску. Це той, що кожен з нас, і ви, коли працювали, і всі інші, платять із заробітної плати. Тому проблема одна. Для того, щоб були кошти в пенсійному фонді, треба, щоб в людей була робота. Щоб робота – це одне, і нормальна зарплата – друге. Тому що коли 1,5-2 мільйони людей в Україні отримують мінімальну заробітну плату, вони такий самий мінімальний внесок платять до пенсійного фонду. Скажіть, будь ласка, яка буде пенсія в цієї людини, яка отримала мінімальну зарплату? А яка буде пенсія в людини, яка на базарі чи в маршрутці, без оформлення трудової, без трудового стажу, без сплати внесків до пенсійного фонду? Яка в неї буде пенсія? Ніякої не буде пенсії. Тому коли нам сьогодні вигадують, то солідарна пенсійна система, то накопичувальна, то якась комбінація солідарної і накопичувальної, все це як зайцю стоп-сигнал. Воно не гратиме жодної ролі, тому що, по-перше, держава не відповідає за цю накопичувальну систему. І ми вже мали масу прикладів, коли всякі трасти, всякі компанії брали гроші, потім зникали. Разом із грошима людей, а люди не можуть добитися і отримати ці гроші. А з другої сторони, ніяка накопичувальна система не спрацює, коли нема чого накопичувати. Тому, ви кажете, у цьому році, да, 200 гривень піднялися пенсії. Що це за підвищення? І то ж це середнє по країні. Комусь на 10 гривень підняли, комусь на 30 гривень, а комусь на 500 гривень. Тому для того, щоб людей, не тільки в нинішніх пенсіонерів, а в майбутніх пенсіонерів, щоб була пенсія, треба відновлювати виробництво. Подивіться, чим торгує Україна. Сировиною. Головне в структурі експорту – це сировина. Вивезли дешеву сировину з України, там продали, гроші залишили в офшорах, в Україну привезли товар. За валюту продали товар, валюту вивели з України. От і все. Де буде пенсія? Де буде зарплата? Де будуть робочі місця? Не в Україні. У Польщі, у Туреччині, у Німеччині, де завгодно, тільки не в Україні. Тому політика радикальної партії для того, щоб була пенсія нормальна, це боротьба за підвищення зарплат. Коли моя фракція була в парламенті, ми вперше в історії України вдвічі підняли мінімальну зарплату. Сьогодні людям на 200 гривень піднімають і розказують, які вони герої, що на 200 гривень підняли мінімальну зарплату. Радикальна партія добила, щоб вдвічі підняли зарплату. Після нас це зупинили, не перестали піднімати людям зарплати. Дають подачки. Як тільки ми вернемося до парламенту, один із перших моїх законів буде, який ми доб'ємо, щоб був прийнятий. Це закон про скасування ринку землі, а друге – це зміни до бюджету і вдвічі підвищення мінімальної зарплати. І коли піднімається мінімальна зарплата, піднімаються внески до пенсійного фонду. Тоді є можливості виплачувати пенсії нинішнім пенсіонерам. А для того, щоб майбутні пенсіонери отримали пенсії, це легалізація працевлаштування людей, це максимальна підтримка відновлення власного виробництва, щоб люди не в Польщі працювали, а в Україні. І знову ж таки підвищення зарплат. Отака політика дасть можливість людям отримати пенсії. Нічого іншого немає. Все інше, що розказується, все аби розказати і задурити людям голову.